Пляжний сезон у Покровську в розпалі. Не лише біля водойму, що від спеки містян рятують фонтани. Тут така жара. От зараз підійшли прохладненько прямо від фонтанчика, хорошо. Заради прохолоди до водограю маленьку доньку привіз і пан Сергій. Красивий, да, освіжає. Ірина продає напої і сама втамовує спрагу на робочому місці. З холодочки стою, умиваюсь водою, п'ю воду, п'ю квас, чередую. У спеку краще вживати холодний квас, певен пан Олександр. Жарко. Прискорене дихання, температура та запаморочення – це симптоми теплового удару. Аби не ризикувати, медики мають кілька порад. За час піку 10-16 годин ми стараємося на сонечку не стати. Ну і, звісно, тіньочки вибираємо. Одягаємося в ткані такі натуральні, пожалуйста, льон, хлопок. Під час літніх прогулянок варто прихопити з собою головний убір та воду, кажуть лікарі, а ще уникати у спеку протягів, аби не застудитися. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал Донбас.